10 творчих студій Миколаївщини, що мають звання «Народний», представили свої роботи на виставці «Майстри барвистої палітри». В одному з виставкових залів музею імені Верещагіна – як художників-початківців, так і досвідчених майстрів. Ірина Юрескул мешкає в Новокостянтинівці Братського району. В місцевій студії «Джерельце» займається живописом 4 роки. Прийшла, бо дуже сподобались картини керівника студії Віктора Хізниченка. Спробувала малювати – вийшло. Є улюблена техніка і сюжети для малюнків. Більше подобаються пастелі. Пастелі більш такі м'які, і ними можна те, що підтерти, те, що витерти. Ну, легше малювати. Більшість люблю пейзажі малювати. Мені повіщ, природа так подобається. Дуже природа. Мені іноді приходиться прийти з школи, хочеться піти, взяти пастелі і піти помалювати на природі. Народна студія «Джерельце» діє з 1981 року. Її керівник Віктор Хізниченко за всі роки навчив мистецтву малювати понад 160 осіб. В даний час займається 30 дітей, це в дві групи. Є старша група. Есть младшая группа. Допустим, дети там с 3 по 7 класса, есть с 7 по 11 класс. Есть взрослая группа, то есть люди, которые работают на производстве, но в свободное время они приходят, получают консультации у нас, а занимаются дома. Наймолодша учасниця виставки – 7-річна Катруся з Баштанки. Її захоплення – одне з найдавніших видів декоративно-прикладного мистецтва – витинанка. Бабушка пішла з мамою і зі мною до гімназії, потім я зустріла Лену Михайловну, а ось потім я садилася за столик і вирізала витинанки. Потім мама говорить, ідемо посмотрим, що там інше робить, а я ні, все, сижу і все. Дитячі роботи становлять більшу частину експозиції. Ми більше бачимо тільки наших дорослих майстрів і наших майстрів саме з області. Тому сьогодні ми представляємо на ваш суд саме студії образотворчого мистецтва, де займається малеча. Проект «Майстри барвистої палітри» створений 3 роки тому. Це друга велика експозиція робіт його учасників. Ініціатором проєкту є вже з чим порівнювати. По сравнению, например, с прошлым трехлетним циклом, можно сказать, что сегодня в районах уже готовы еще студии, которые претендуют на свое существование, на свое, скажем так, на свою жизнь. И я думаю, что и Арбузинский район, и Баштанский район пополнятся студиями, которые в дальнейшем будут носить почетное звание «Народный». На перерахування технік, жанрів, представлених на цій виставці, потрібно чимало часу. Традиційний живопис та вишивка, розпис на дереві і килимарство, навіть картини з монет. Але краще прийти і побачити всю цю красу на власні очі. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.